Вітаю, 17 година. Новини наживо. Та я їх ведуча Аліна Ященко. Під будівлею Луганської облдержадміністрації в Сєвєродонецьку відбувається мітинг проти скасування місцевих виборів у 8 громадах на Луганщині. Зокрема, в Сєвєродонецьку та Лисичанську, де нещодавно утворили військово-цивільні адміністрації. Наразі там зібралися люди, там працює наш кореспондент Владислав Уколов. Влади, тобі слово. Зараз ми знаходимося під облдержадміністрацією, де близько понад 100 осіб прийшли з плакатами. Вимагають скасувати постанову Центральної виборчої комісії про вибори в окремих 8 громадах Луганщини. Наразі тут знаходиться понад 100 осіб. До мітингувальників з облдержадміністрації ще наразі ніхто не вийшов. Ми побачили, що до мітингувальників під'їжджав автобус, звідти намагалися витягнути гроб та чучело Сергія Гайдая. Поліція усіляко намагалася не давати мітингувальникам цього зробити. Ми дзвонили окремо до департаменту комунікацій при облдержадміністрації. Вони нам сказали, що Сергій Гайдай наразі знаходиться у відпустці і приїде тільки завтра. Ми поспілкувалися з одним з учасників заходу. Дивіться, що він скаже далі. Когда были выборы президента, на что войны не было. Когда были выборы Верховного Рада, на что войны тут не было. Что мы дальше была линия соприкосновения? Нет. Все же было то же самое. А почему сейчас они решили, что нельзя провести здесь выборы? Что они, нас автоматами без сепаратисты или что? Или мы тут бузим? Нет. Все правильно. Ну, это потому что это не вы на власти действующие на сегодняшний день. Тихо, мирно. Город живет спокойно, по-мирному. То есть нам можно было провести выборы? Можно, можно. Наразі нам стало відомо, що в Лисичанську стартувала акція близько 4-й годині. Акція з автопробігом близько 30 машин з написом «Гайдай молодець» в підтримку Сергія Володимировича Гайдая та його рішення щодо непроведення виборів на Луганщині в окремих районах. Нагадаю, що 10 серпня саме такий захід вже був. Учасники заходу передали резолюцію до президента України Володимира Зеленського з вимогами відмінити постанову Центральної виборчої комісії. Це був Владислав Уколов з місця події. Більш детальну інформацію від нього щодо протестів у Сєвєродонецьку дивіться о 19-й годині. Майже 6 тисяч пачок цигарок без марок акцизного продукту на суму понад 200 тисяч гривень вилучили прикордонника спільно з СБУ та фіскалами. Контрабанду перевозив місцевий житель Краматорська на легковику, повідомив речник Краматорського прикордонного загону Ігор Заруднів. Дані цигарки були вилучені представниками Державної фіскальної служби. Громадянину загрожує покарання за статтею 204 Кримінального кодексу України. Загальна вартість вилученого товару склала близько 230 тисяч гривень. Сьогодні засідатиме Центральна комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Говоритимуть про поділ регіонів на карантинні зони. Напередодні, нагадаю, уряд затвердив нові критерії. Відтепер враховуватимуть три показники, а не чотири. Перший щодо захворювання на коронавірус за два тижні. Він не має перевищувати 40 випадків на 100 тисяч населення. Середня ж кількість тестувань методами ПЛР та ІФА за 7 днів має становити щонайменше 24 на ті ж 100 тисяч населення. Останній показник заповнення ліжок у медзакладах. Якщо впродовж 5 днів в регіоні це більше ніж 50%, то встановлюється помаранчевий рівень небезпеки. Якщо 75%, то червоний по всій області. Загалом за минулу добу зробили майже 19 тисяч тестувань методом ПЛР. Саме вони показують, чи є в організмі сам вірус. На цій графіці дані за 13 число останніх трьох місяців, скільки зафіксували хворих за добу та скільки в той же день зробили тестів. Можна бачити, їх роблять більше. Так, до прикладу, ще 13 липня протестували майже 7 тисяч людей, а виявили хворобу у 612.
Загалом з початку пандемії зробили більше мільйона тестів. На Донеччині зафіксували за останню добу 29 людей, які хворіють на коронавірус. Які загальні дані по регіонам ви нині бачите на екрані? Найбільше нових випадків в Харківській області, далі йдуть Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька, Одеська області та Київ. Загалом від початку пандемії в Україні за офіційними даними захворіло більш як 86 тисяч людей, понад 44 тисячі одужали, а 1992 людини померли. Розпочався ремонт 6-кілометрової ділянки траси Н-26 сполученням Чугуїв-Мілове поблизу села Містки. Нині будівельники підрядної компанії із Дніпра «Євродор» провели на 500 метрах траси фрезерування та прибирають від порослі узбіччя. Ця ділянка – продовження вже відремонтованих 13 кілометрів у напрямку Старобільська. Скільки коштуватиме ремонт і коли він має закінчитися, дізнавалися мої колеги. Водій Олексій Гончаров на своїх «Жигулях» проблемну ділянку поблизу Містків оминає накатною ґрунтовою дорогою. Больно, глибоко і больно. Там нормально ще, а там більше 15 кілометрів не поїдеш взагалі. Так що? Ви по ґрунтовці їдете? По ґрунтовці. З самих мостків по ґрунтовці їду. Все. Сказати нічого, ні сльози. Де зробили хороше. Сейчас, тепер ждемо, поки зробите. Ремонтні роботи, говорить виконроб Євген Пророка, вони почали 10 серпня. Вже зрізали на перших 500 метрах старе дорожнє покриття товщиною 15 сантиметрів. Як оцінюєте стан цієї дороги, яку ми бачили? Ну, як сказати, руйнівний, дуже поганий і опасний для життя, можна сказати. На цій ділянці планують покласти шар органомінеральної суміші та два шари асфальту. Зроблять стоки для води та розширять дорогу. Розширення на підйомі у нас буде. І, згідно проєкту, теж будемо розширятися. На скільки будете розширяти? Ну, там на 3,5 метра, теж згідно проєкту. Буде построєн габаритно-весовий комплекс, будуть обновлені посадочні площадки, заїзні площадки. За інформацією сайту «Прозоро», ділянку протяжністю 6 кілометрів поблизу села Містки компанія «Євродор» відремонтує на замовлення Служби автомобільних доріг Луганщини. Вартість робіт – понад 158 мільйонів гривень. За даними адміністрації, завершити основні роботи підрядник планує цьогоріч у жовтні. Юлія Щербак, новини на Суспільному. На цьому на все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Я з вами прощаюся до 19 години.